Сім Ультралайф. Друзі, сьогодні поговоримо про безкаркасні наплічники, а саме про це, як скласти такий наплічник, щоб коли ви йдете в похід, у вас нічого не випирало та не муляло. Хоча, якщо чесно, я не зовсім розумію цю проблему, як спакувати безкаркасний наплічник, тому, мабуть, це відео буде дуже коротесеньке. З іншої сторони, я розумію, що у кожного є свій досвід, тому, якщо щось я не скажу, то, будь ласка, пишіть в коментарі та діліться своїм досвідом, бо досвід кожного – це дуже важливо. Не знаю, багато людей чи ні купує зараз безкаркасні наплічники, але, напевно, таких людей стає з кожним роком все більш і більш. Такий висновок я можу зробити хоча б по нашим аскетам, які вже досить багато блукає Україною і не тільки. Також були такі питання, прохання в коментарях, щоб зробити відео, як складати такий наплічник, щоб, можливо, це допоможе людям, які хочуть придбати такий рюкзак, але їх турбує це питання, що вони безкаркасні, тому буде некомфортно йти з таким наплічником в похід. Перш на що треба звернути увагу, це те, що тут не працює правило класичної укладки рюкзака. Тобто на низ кладемо об'ємні речі, тобто там спальник, бла-бла-бла. Нам це не потрібно. Тому що ось такий набір спорядження неможливо складати по якимось методичкам. Зараз я покажу вам моє спорядження на похід. Там 5-6 днів було, мабуть, серпень, кінець серпня або початок вересня. Вся снаряга, кілограм. Тут і повербанк, і зарядка, і снаряження. Я гадаю, що зараз всім все зрозуміло, і що якщо ви вирішили придбати ось такі наплічники, така система укладання, класична система укладання рюкзака тут не працює. І потрібно трішки змінити свій підхід. Але це ніяким чином не скажеться на вашому комфорті у поході. Друзі, і вже перед тим, як перейти до складання наплічника, хочу сказати, що це лише мій досвід. Ви можете робити по-іншому це. Я лише хочу донести, що до тих людей, які мають сумніви щодо таких наплічників, тому що вони безкаркасні, їх неможливо укласти. Я хочу лише донести, що це можливо і можливо подорожувати і ходити в похід комфортно з такими наплічниками. Перше, що мені потрібно, це гермомішок. В нього я складаю всі свої речі, якими я не буду користуватися в день. Тобто, це речі, які мені потрібні для сну. Також, окрім тих речей, складаю спальник та килимок надувний. Так, надувний килимок я також кладу в цей гермомішок, і все у мене входить в нього. Для прикладу, я не буду, ясна річ, брати свої речі, так, всі. Я просто скористаюся спальником і покладу до цього гермомішка спальник, і не буду його компресувати. Ось так. Ось так в нього входять всі мої речі, які мені потрібні для сну, плюс спальник та килимок надувний. І з цього я зроблю свій каркас. А зараз найшвидша частина цього всього, як скласти каркас. У мене є гермомішок, у вас також є гермомішок. У вас він може бути трішки ширший. І це буде ще легше зробити каркас ось цього наплічника. І так, ось я вставив, і у мене вже є 80% спини. 80%. Ось тут у мене залишилось місце, але я
Зазвичай кладу, наприклад, ось я взяв для того, щоб показати, піраміда, але так само тент я кладаю також так, там. Дивіться, що виходить. І виходить те, що у мене, і виходить те, що у мене вже є спина. Все. Я не розумію, в чому проблема, друзі. Ось вам майже вся спина. Мені залишається ось 15-20 сантиметрів, щоб покласти, щоб зробити, щоб доробити спину. Але мені це не потрібно, тому що основа все ж таки ось ту має бути. Є. А те, що вище, ну, взагалі не проблема докласти, наприклад, їжею. Ось з цієї сторони у мене залишається простір. Цей простір зазвичай я наповнюю їжею сухою. І так як вона не важка, тому наплічник мене не тягне до заду, до тилу, до заду. Ось. Все. Якщо хочете трішки більш, то якщо має сумніви, є сумніви, так, то можна зробити ось таку пінку, купити в епіцентрі та вставити, вирізати та вставити. І все, проблема взагалі вирішується. Наприклад, як роблю я. Ось тут, ось цей, я докладаю їжею. Трішки ззаду ставлю, наприклад, систему для приготовлення їжі. Або вона може бути і ось тут. Але я один раз її брав в похід, не беру таких речей. Але якщо ви берете, то спокійно можна її ставити ось тут. Друзі, що я хочу сказати, що ось ви зробили, наприклад, собі каркас. Як ви будете складати далі це? Це, ну, не то, що неважливо, але це інтуїтивно складається. Там немає нічого складного. Сирена. Але я не бачу. Друзі, можливо, я не розкрив теми, але я не бачу, що тут розкривати. Ось, є каркас з гермомішка, та й все. А далі ви інтуїтивно розкладаєте їжу чи спорядження, яке у вас там залишається. Тому, друзі, немає сенсу взагалі побоюватись брати такі ось наплічники. Система складання такого наплічника, ну, дуже проста. Ну, я прошу вас написати, у кого є наплічники, чи є взагалі у когось проблема, чи була якась проблема. І якщо була, наскільки швидко ви вирішили її. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я знаю, що багато хто ходить з такими наплічниками. І, можливо, для когось це буде вирішальним для того, щоб придбати такий наплічник. Ну що, друзі, висновки. Напевно, мені в коментарях напишуть, що ти не розкрив теми. Можливо, так і є. Але я роблю відео так, як я розумію, і я не розумію, в чому взагалі проблема. І не тому, що я ходжу з такими наплічниками, але тому, що я починав ходити з такими наплічниками. І у мене ніколи не було проблеми. Так, треба трішки змінити підхід. І все це відео можна було б зробити взагалі без слів. Взяти гермомішок наповнений та намет та вставити її. Все, каркас є. Тому не бійтеся таких наплічників. Не бійтеся, бо це легко. Легко. І як я розумію, якщо брати легкохідство, як я його розумію, це повинно бути просто. Все має бути просто. Нічого складного не має бути. Бо легкохідство – це свобода. Ну що, друзі, не забуваємо дякувати тому, завдяки кому ми можемо, наприклад, дивитися YouTube. Тому донатимо на ЗСУ, щоб
перемога була якомога швидше, щоб Україна була вільна. Слава Україні! Пока-пока!